Доброго дня, шановні друзі. Пройшли вибори. І сьогодні щиро хочеться привітати обраного Василя Йосиповича Радиша головою Застанівської об'єднаної територіальної громади. Побажати міцного здоров'я, успіхів скрізь і всьому, і всього самого-самого найкращого. Мені приємно сьогодні знову сказати теплі, щирі слова тим людям, які не забувають про гімназію. Заходять, бачать і роблять. Тому бригада, яка була на протязі 2 тижнів у гімназії, зробила дуже гарну і приємну роботу для дітей, в першу чергу, для вчителів, для технічного персоналу. Зроблено в гімназії багато і вирішено багато проблем щодо водопостачання, щодо установки умивальників, нових кранів. Зроблено багато з електрикою, помінено багато ламп на більш економні лампи. І це зробили ті люди, які вміють і знають, що треба саме для гімназії. Я, звичайно, вдячна Василю Йосиповичу за те, що ті питання, які необхідно вирішити, він дає їм хід. І є ті люди, які вміють це зробити. Велика шана і пошана цим, що вміють і знають зробити. І надалі, гадаю, у нас співпраця буде. І робота буде продовжуватися на благо дітей, на благо всієї нашої Заставнівської громади. Ще сьогодні дуже важлива і гарна новина для нас. До Заставнівської гімназії надійшла спонсорська допомога від нашого підприємця. Підприємця Людмили Вікторівни, яка харчує, гаряче харчування в нас у Заставнівській гімназії «Мега Крокус». Надіслав нам 100 гарних саджанців лаванди. І ми будемо висаджувати перед нашою гімназією. І надалі, гадаємо, буде у нас велике лавандове поле. Дякуємо щиро вам, вашій Заставнівській громаді і вам, як нашому Заставнівському підприємцю. Дотримання санітарних умов класу, де навчаються наші учні. Працюючи в гімназії 15 років у математичному кабінеті, у нас була відсутня вода. І от дякуючи Василю Йосиповичу, його команді, які дуже акуратно, оперативно і сумлінно виконали роботи, у нас все стало як найкраще. Тому випускники, які навчаються в цьому класі, їхні батьки, і я як класний керівник, щиро дякуємо Василю Йосиповичу за його розуміння і за те, що у нас умови набагато покращилися. 7-й Б-клас знаходиться на 3-му поверсі Станівської гімназії. Ми тут з дітьми працюємо вже 3-й рік. Але до цього часу не мали можливості помити руки в класі, оскільки рукомийник не працював. Завдяки міському голові на даний момент все відремонтовано і ми можемо з дітьми помити руки в класі. Зручно і актуально в часи пандемії. Доброго дня. Ми зараз знаходимося в кабінеті географії. Багато років вже працюю тут, але виникали проблеми із саме з водою в цьому класі.
Багато разів я залучала батьків, які намагалися нам відремонтувати, але так і не вдалося. Але в цьому році завдяки Василю Йосиповичу та його працівникам нам поміняли кран, і в нас вже в класі є можливість дітям під час особливо таких важких днів цих карантинних мити руки і дезінфікувати їх. Щиро вдячна за таку турботу нашому меру.